що ми зробили кришу, купили балки, клейонкою били, заділили клейонкою вікна. Нам треба вікна, ліс, стропила, балки. Ну, пісок, цемент, ну, тут дуже теж великі треба кошти, щоб його це відновити. Але ми надію не втрачаємо. Ось такі не двері, не вікна, ось все. Від Первомайського ОТГ ми тільки отримали ремкомплект. Це ремкомплект складається з одної USB, 20 досок і 10 рейок, і клейонка. І оце ось клейонка, ось така усована, і виходить брезент теж там 6×4, все, оце що я тільки отримала. Є такі деякі люди, що поотримували, шифер там, які сюди раніше вернулися, і в яких можна було, ще стропила були, щоб щось накрити. Зайти ось цю лампочку нам теж дали, стол, який ще остався, що тут не побомбили, ось уголок вуглу. Немає той допомоги, яку ми приїжджали наші з району і наш військовий адміністратор, ой, військовий Первомайський ОТГ начальник. Але він ждіть, має йти шифер, десь він іде, і до нас він ніяк не може дійти. А якщо його привозять в Первомайський ОТГ, нам виділяють на нашу партизанську імена, там от дали останній раз 800 листів. Але ж для нас, для нашого села, ви ж самі бачите, що у нас відбувається з нашим селом. Громада, більшість допомагають волонтери. Громада дає чуть-чуть, то що мізер. Хоч у нас село саме більше пострадало, Кисельовка наша, благодатне, ну за благодатне взагалі мовчать, нічого ніхто не хоче говорити. А дуже хочеться, мало дають стройматеріалу, треба нам і ліс, і шифер, і нам треба вікна, і двері. Вже є такі домівки, які можуть поставити двері, вікна, ну, шукаємо волонтери. Місто 3000 шифера, далі 800 листів, як поділити людей. Поки що мені дали брезенти, я возобновляю стропила і хочу просто поки брезентом натягнути, ну, щоб хоча б щось робити, може потолки оббивати, буду USB підшивати. Якби наші волонтери або там государство мені хоча б шифер дало на хату, я при цьому був радий. Я вже зліплю, ну, з чого прийдеться, аби тільки криша була над головою. А так 20 років строїли, ще 20 будемо строїти. Ну, а що робити? Ми почали сюди рухати з людьми, як так можна воєнне положення. І приїжджав Кашуба, і ми при Кашубі це розказували. Вони зробили що? Районна гілка влади сказала, що з початку квітня до кінця квітня, в травні місяці, велика партія шиферу зайде на нашу громаду. І це дійсно зараз відбувається так. Ведемо переговори із УВКБ, із ЮНІСЕФом, із Міжнародною організацією з міграції, з іншими громадськими організаціями щодо логістики. І знову ж таки, я собі ставлю задачу в першу чергу доставляти шифер на Партизанське. Привезли 800 шиферин, його розділили там по 70 на сім'ю. От вони вже не брали, звісно, 10 гривень з листа, а вони брали вже цей раз по 5 гривень з листа. От 70 листів тобі чи скільки дали, от ти заплатила 350 гривень їм. Ну, виходить, за доставку, що тобі привезли в село цей шифер. Але ж ви ж розумієте, що я навіть не можу дати за цю доставку. Ну, кошти, так як я отримую, тільки 2000 соціалки, все. Ну, якби оце питання нас дуже турбує, ну, за що з нас беруть кошти за шифери, які надається волонтерськими, ну, організаціями. Це вчора дощ сильний йшов, коротше, все потекло. Знаєте, тут мнення різні в селі, і я вам скажу так, що ну, понятне діло, якщо от мій сусід КАМАЗом їде по той шифер на засілля, то йому ж треба щось в бак влити. Він же ж не волонтер, щоб
бесплатно, допустим, возить по всему селу той шифер. То есть, естественно, що скидується на соляру там это. Якщо люди вважають, що це плата за те, що він привезе, ну хай буде так. Ну я вважаю, що це просто якби, ну, чоловік безплатно їде, йому просто треба, ну, помогти залити ту соляру в бак, щоб він привіз той шифер. Раїса, давай накажу, що ніякого збору, власне, на шифер грошового не здійснювалося. Якщо і були якісь збори кошти, це на те, щоб заправити машину, поїхати з Партизанського на тому газончику Первомайське, погрузчик погрузив і привіз назад. От такі, можливо, варіанти були. Але ми стараємося зараз на навантажувач, на ті машини, які їдуть самостійно, ну, тобто із бюджету, виділяти невелику кількість палива, але виділяємо на такі потреби. На дану хвилину громада отримала порядку 10 тисяч шиферу із тієї партії, яку ми замовляли, із 22 тисяч. Ну, звісно, зараз людей дуже багато повертається. Наприклад, уже в Партизанському проживає близько 150 людей. І люди хочуть отримувати цей шифер. Звісно, ми це координуємо, ми це, ну, спілкуємося з людьми і надаємо.